Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програма «Сум ДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. 11 червня голова облдержадміністрації Роман Грищенко провів зустріч з науковою спільнотою області. Серед тих, хто був відзначений за наукові здобутки, п'ятеро викладачів СУМ ДПУ імені Макаренка. До участі у професійному спілкуванні були запрошені керівники 6 закладів вищої освіти регіону, молоді науковці, співробітники науково-дослідницьких установ, керівники проєктів-переможців обласного конкурсу «Стоп COVID-19». Роман Грищенко відзначив, що в області створюються всі умови для активного розвитку дослідницької діяльності, забезпечується оновлення матеріально-технічної бази закладів вищої освіти, стимулюється розвиток і закріплення молодих кадрів у науці. За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомі здобутки у науково-дослідницькій діяльності, почесною грамотою голови облдержадміністрації були нагороджені доцент кафедри образотворчого мистецтва, музикознавства та культурології Навчально-наукового інституту культури і мистецтв Олександр Коваленко і доцент кафедри педагогіки Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Ірина Чистякова. Директор департаменту освіти і науки Вікторія Гробова відзначила активних учасників обласного конкурсу «Стоп COVID-19», які розробляли стартапи, створювали банки ідей, узагальнювали та поширювали досвід боротьби з пандемією. Сертифікати одержали завідувач кафедри біології людини і тварин природничо-географічного факультету Олександр Говорун за проєкт «Апіцентр Михайлівська цілина», а також доцент кафедри медико-біологічних основ фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури Ганна Заїкіна за розробку інтерактивного квесту «Квартал безпеки онлайн» в умовах карантину і протидії коронавірусу. До речі, Ганна Леонідівна виходила на нагородження ще раз – як керівник студентського наукового гуртка «Кодекс безпеки», згаданий інтерактивний квест якого став переможцем конкурсу «Стоп COVID-19» у номінації «Медіа і комунікації». А доцент кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету, кандидат економічних наук Віталій Омельяненко, увійшов до складу Ради молодих вчених Сумщини, створеної за ініціативи губернатора. Немає сумніву у тому, що новостворений дорадчий орган стане потужним каталізатором розвитку науки у нашій області. Нам дуже приємно, ми дуже раді, що саме наш проєкт відмітили у номінації «Медіа і комунікації», тому що цей проєкт в першу чергу зарахований на молодь, на студентську молодь, і ми сподіваємося, що він буде цікавий саме для цієї категорії. Враховуючи той факт, що наш університет є педагогічним університетом, тому цей проєкт, я думаю, буде доречним і з виховної точки зору, і з такої навчальної точки зору, так? Є можливість, буде можливість у молоді, користуючись даним проєктом, не просто дізнаватися про профілактику даної проблеми із інтернет-мережі, так? Із телебачення, можливо, а буде можливість провести цікаво час, так? І дізнатися щось нове і корисне для власного здоров'я, в першу чергу. Низка нарад відбулася в обласній державній адміністрації з нагоди проведення в області зовнішнього незалежного оцінювання. Учасниками цих заходів стали ректор СУМ ДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной і начальник Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання Яна Леоненко. Голова облдержадміністрації Роман Грищенко відзначив, що тестування випускників загальноосвітніх шкіл у 2020 році вимагає злагоджених зусиль усіх служб і установ, причетних до проведення оцінювання рівня підготовки абітурієнтів. Результати проведення ЗНО та місце Сумщини у всеукраїнському рейтингу традиційно є високими, тож я хочу висловити побажання і надію на те, що і цього року робота, до якої ви долучаєтесь, буде виконана на 100%, зауважив керівник області. ЗНО-2020 не схоже на жодне з попередніх, зазначив директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Ми маємо 12-річний досвід, але ніколи не працювали в таких умовах. На створенні безпечних умов для проведення зовнішнього незалежного оцінювання під час карантину наголосила директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Вікторія Гробова,
підкресливши, що Сумський педагогічний університет – один з тих закладів вищої освіти, де подібні тестування традиційно організовані і проводяться на зразковому рівні. Сьогоднішній рік він є особливий для проведення ЗНО з відомих причин, але наш університет, як і в минулі роки, підготував відповідних фахівців, їх близько 70, провів навчання і залучив до проведення ЗНО на базі нашого університету. Крім того, у нас підготовлено 26 аудиторій і одночасно ЗНО може складати близько 400 осіб на базі нашого університету. Відповідно до розкладу, 15 та 17 червня на базі університету буде проведене перше пробне ЗНО з української мови та інших предметів, а починаючи з 25 червня буде проходити основна сесія. 25 червня – математика, і закінчуємо ми 15 липня – це географія. З 8 дисциплін ми будемо зустрічати наших випускників. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, постанов та розпоряджень Міністерства освіти і науки України, відповідно до розпоряджень по нашому університету, ми готові для того, щоб в умовах карантину забезпечити безпеку учням, які будуть приходити до університету. Університет готовий і сподіваюся, що на високому рівні ми зможемо забезпечити проведення цього заходу і безпеку наших учнів. Пом'якшення карантинних заходів дозволило відновити в Україні і нашому обласному центрі роботу закладів громадського харчування. 9 червня відвідувачів після майже тримісячного карантину прийняла студентська їдальня СумДПУ імені Макаренка. Поки що у просторій залі першого поверху не так людно, як завжди. По-перше, на порядку денному не академічні заняття, а розпал екзаменаційної сесії. Ну а по-друге, тривала перерва у роботі їдальні сформувала певний стереотип поведінки і харчування під час карантину. Втім, це швидко відновлюється. Відкритися одразу ж 5 червня після пом'якшення карантину і відповідного рішення уряду не поспішили. Зайвий раз, перевіривши роботу обладнання і наявність усіх рекомендованих засобів захисту. Персонал займається звичними справами, до речі, з дотриманням усіх карантинних вимог. У асортименті традиційне розмаїття перших, других страв, салатів, напоїв, кондитерських виробів тощо. Приємно здивували цифри на цінниках, вони такі ж, як і до запровадження карантину. За відвідувачами тут скучило, навіть крізь захисні маски можна угледіти щирі посмішки працівників їдальні. Ми раді з 9 числа вже відновити нашу роботу повноцінним ходом, зустрічати вас з відкритою дверью, з повним асортиментом наших вкусних блюд. У нас залишилися все ж ті ж ціни, все теж високе качество, також вкусно. Ми чекаємо всіх, для всіх відкриті наші двері. Як і прежде, ми приймаємо закази на проведення банкетів, дитячих праздників, будь-яких корпоративів. У нас два отличних банкетних зала. З радістю вас чекаємо. Ми працюємо для вас з любов'ю. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету. На 23-му конгресі Української асоціації футболу, який минулої неділі відбувся у Львові, магістрант навчально-наукового інституту фізичної культури, гравець Манчестер Сіті і національної збірної Олександр Зінченко, обраний до складу виконкому УАЕФ, замінивши у цьому органі по квоті діючих гравців київського динамівця Олександра Караваєва. Чи не перші офіційні змагання після пом'якшення карантину провели 4-5 червня українські лучники, які у першій столиці України розіграли кубок харківського мера Геннадія Кернеса. Крім господарів, участь у цьому турнірі взяли сучасні робінгуди з Дніпропетровської, Київської та Сумської областей, яка делегувала до Харкова 8 атлетів. Випускник Інституту фізкультури педагогічного університету, майстер спорту міжнародного класу Микита Шишкін став кращим серед 42 чоловіків,
зупинивши на шляху до вирішальних поєдинків ще одного вихованця заслуженого тренера України Євгена Солоненка, теж випускника сумського інфізкульту, срібного призера зимового чемпіонату Європи 2019 року у командних змаганнях Владислава Лісняка, який посів 7-е місце. А у фіналі Шишкін здолав спротив олімпійського чемпіона Пекіна харків'янина Віктора Рубана 6-5. На чвертьфінальній стадії індивідуальних змагань у жінок загальмувала випускниця Інституту фізкультури педагогічного університету, бронзова призерка Всесвітньої універсіади 2019 року в Неаполі у парних змаганнях жінок Ірина Хочина, поступившись 5-6 у перестрілці харків'янці Олександрі Арістовій, яка мала другий результат у кваліфікації. Вихованка Євгена Солоненка на 5-й позиції підсумкового протоколу. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!